Вітаю всіх, хто нас дивиться. Соціально-побутові конфлікти у селі. Про це говоримо у сьогоднішній програмі і беремо за приклад один з конфліктів, який стався на Збаращині, зокрема у селі Добриводи. У сьогоднішній програмі йтиметься про хуліганство з передісторією. І ця передісторія охопила дуже багато людей і призвела до наслідків, які усім членам конфлікту є дуже неприємними. Щоб і виглядачі, і всі в студії це представники конфліктуючих сторін, і я їх сьогодні назву медіатори, які не просто будуть виконувати функцію експертів, але й функцію порадників, дізналися, власне, про всі обставини цього конфлікту у Добриводах, то ми зараз переглянемо для початку відеоматеріал, щоб бути всім у темі, там розставлені акценти, а після цього вже будемо обговорювати саму проблему і як із неї вийти. Будь ласка, режисери, дайте матеріал до ефіру. «26 вересня серед ночі сім'ю Смакули розбудив сильний шум. У вікно їхньої спальні рукою гамселив невідомий. Пані Марія за фахом медик, тож подумала, що хтось із односельчан прийшов по допомогу. Ми відкрили вікно, бо він почав от сітку москітну здирати. Ми відкрили вікно і він хотів проникнути всередину. Ми його відштовхнули і він почав дуже сильно кричати. І він побіг». Жінка одразу зателефонувала в поліцію і до сусідів. Невдовзі чоловік повернувся, побив вікно в машині, відкотив її від будинку, знову підійшов до вікна і вибив його рукою. І вже тут так вдарив, не знаю скільки там ударів, скло полетіло. І він звідти... Він вибив його якимось важким предметом, чи руками, чи ногами? Що руками. Він стояв вже на землі, вже не на драбині. І от там можете бачити кров. З його рук. І в нього руки були всі в крові повністю. І він пробував далі сюди проникнути. І ми його знову туди виштовхали. І почали знову кричати, і він вже тоді втік. А він щось пояснював, що він хоче? Він ж кричав щось? Нічого. В нього якісь, можливо, були звуки, але ви розумієте, це все так страшно, швидко спросоння. Але щоб він мав претензії, чи він щось хотів, він такого не висловлював. Конфліктів чи навіть непорозумінь із Сергієм Мельником у цих людей не було. Тому мотивів його дій не розуміють. Натомість їх сусідка, виконувач обов'язків сільського голови, вважає, що Мельник у цю ж ніч побив їй вікно через те, що вона кілька днів тому не дала йому довідки. Звернувся він до мене про видачу довідки, що пси, приніс мені документи на псів і сказав, щоб дати йому довідку, що це дійсно його пси. Такої довідки я видати не могла, і кубок, і що його пес виграв кубок. Такої довідки я видати не могла, бо в зв'язку з тим, що в нас в сільській раді пси не зареєстровані. І він сказав, щоб ще видати йому довідку про те, чи були скарги від жителів громадян села. Відколи я працюю, рік часу, від жителів громадян села не поступало скаргів на Мельник Сергія Петровича. Я таку довідку йому видала, а тої другої довідки, що він просив, щоб пси, іменно ті документи на його пси, я не дала. Може, є це причиною вибиття моїх вікон і напад на мій будинок? Він виказав своє незадоволення, сказав, що ти не людина. Багато було присутніх людей. Але погроз не було? Чи були? Погроз таких не було. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на виклик жителів села Добриводи, Сергія Мельника затримала тої ж ночі. Та одразу провести необхідні дізнання було складно, бо чоловік поводив себе неадекватно і навіть не впізнавав знайомих, стверджують поліцейські. Зараз ми не можемо допитати, з'ясувати мотивів цієї події, бо людина, тобто, яка вчинила ці факти, є неадекватною в поведінці і зараз неможливо допитати, встановити мотиви цієї події.
Як вдалося надалі з'ясувати нашій знімальній групі, причиною хуліганських дій і стану жителя Добриводів став конфлікт із Ігорем Дідухом, який напередодні, за словами рідних Сергія Мельника, застрелив їхню собаку. Це була західносибірська лайка, яка брала участь у різноманітних конкурсах. Собака породиста, тож чоловік отримав не тільки моральні збитки, а й фінансові, стверджує дружина Сергія Мельника Тетяна. Через те він дуже переживав. В нього був глибокий стрес, в нього все велике переживання, і може того, він не міг спати вночі. Чому в нього був стрес? Тому що перед тим, в п'ятницю, він телефонував до дідуха, з яким мав конфлікт через собак. Захотів вже той конфлікт завершити, він зрозумів, що нічого, він подумав собі так, що йому нічого не вдасться проти нього зробити, тому що він має багато знайомих, які йому допомагають. І сказав: ти мені вибач, що я тобі завдав клопоту, нехай конфлікт буде завершений, але я тебе прошу, попроси пробачення перед моїми друзями за ту собаку, тому що вони також приймали участь, вони їздили разом на всякі там змагання, полювали разом, і попроси пробачення. На що він йому сказав, що ти хто такий, щоб я тебе просив пробачення, я депутат сільської ради. Ну, а ти хто? Ти ніхто, ти проста людина, і я в тебе пробачення просити не буду. Перед тим, перший раз в нього був такий стрес, коли застрілили собак. Зразу ж вночі, в той самий день, в ніч, я не знаю добре, яке то було число, він звертався до медиків, на швидку. І йому приписали там ліки, які він їх і пив. Ну, там валер'яну, ну, тут все є, в мене є довідка, що він звертався, все. Ну, він їх і пив, і думав, що вони йому поможуть. Ігор Дідух стверджує, що собаки Сергія Мельника прибігли на його подвір'я і напали на дружину. Тому він і взявся за зброю. 8 година ранку, 15 по 8, жінка скричала на подвір'ї: «Ігор, спасай мене». Та я подивився, всі налетіли на жінку і кури подавили спочатку, то вона вже мені розказує кури, бо я бачив, що як вони на жінку навалилися. Та я взяв ружьо та й побіг за ним. Вони побігли туди до мене на фірму. Там налетіли на двох чоловік, один депутат і один ще там хлопець був. Відігналися якось вони доскою. Я думав, що скажені собаки, бо кидаються на людей, думаю, хто я знаю, що то. Ну і одного підранив, а другий втік. Клубок непорозумінь і взаємозвинувачень після цього випадку між Дідухом і Мельником переріс у гострий конфлікт. Дружина Мельника наполягає на тому, що Ігор Дідух перебільшує, коли стверджує, що собака напала на жінку. Мовляв, собаки не агресивні, треновані і ніколи людей не чіпали. Так як собаки, вони могли курку роздерти. Я нічого не кажу. Вони могли курку роздерти, все. Ми б йому тих курей повіддавали, навіть 10 таких. Не треба було в них стріляти. Нехай би він сказав, ми б йому навіть 20 тих курей віддали. Не треба було стріляти в собак. Він знав, що Сергіїві. Він мав номер телефону до Сергія. Нехай би подзвонив і сказав. І нападати він ніякому випадку не міг на жінку. Тому що це собака не агресивний. Ігор Дідух каже, що після загибелі собаки Мельник приїжджав до нього із друзями і вимагав компенсацію за вбиту собаку. Приїхали Toyota Prado. Їх було 4 чоловіки разом з ним. І вони вимагали від мене $800 за собаку. Я сказав, що я собаки не забирав. Собака, і не знаю, чия це собака. Ну, таке, казали, що тобі погано скінчиться то все. Тетяна цей факт заперечує. Каже, чоловік справді їхав до дідуха із друзями, але для того, щоб ті підтвердили породистість собаки і її неагресивність. Він приїжджав зі своїми друзями. Приїхав і скажи, на що ти застрілив мого собаку? Він каже, що нападав на мою жінку. Сергій каже, що він не міг нападати. Той не вірив, каже, зараз я тобі приведу своїх друзів, мисливців, які зі мною знають добре ту собаку, які зі мною були, і тобі докажуть, що він не міг ніяк нападати на людей. Вони доброзичливі до людей, лагідні собаки. І вони приїхали, і те саме йому показував. Він показував нагороди, що це за собака. Може, він думав, що просто якийсь такий простий собака. Показував нагороди, все показував, щоб доказати йому. Він не хотів від нього ні грошей, ні нічого.
Конфлікт через вбиту собаку в Добривудах ще не вичерпаний. Родини поки що не намагаються дійти порозуміння. Багато фактів, які наводять учасники подій, не збігаються. У соціально-побутову драму втягнути уже все село, що породжує напружені стосунки між прихильниками сторін. Отож, ось така історія. І ситуація поки що не розрядилася. Зараз я нашим експертам-медіаторам надаю слово. Коротко ваша оцінка цієї ситуації. Ну і далі ми будемо вже аналізувати, як її можна розрядити, як в майбутньому можна упередити такі власне конфлікти, вирішувати їх якось менш затяжно, для того, щоб не накопичувати негативу, конфлікту, агресії один до одного. Будь ласка, пане Роман. Ну, дивлячись цей сюжет, мені спало на думку у пам'яті, коли через такі випадки можна наткнутися і на дуже великі фінансові санкції. Адже ми пригадуємо той випадок, коли приїхала Меркель до Путіна, яка патологічно боїться собак, і їй дали подивитися на чорного лабрадора. Так? Чим закінчилося, ми знаємо по сьогоднішній день. Росія під санкціями. Ну, я так, для розрядки обстановки. Але конфлікт цей, напевно, лежить, напевно, трошки глибше, ніж там тут соціологом, психологом треба працювати. На жаль, системою права тут не зарадиш. Ну, тому і я запросив, власне, і пана психолога, бо тут є втрати, є образи, є, ну, хтось десь неправий, так? Але є і те, що відсутня певна комунікація, чи напруга в комунікації. Я не знаю навіть, як точно це охарактеризувати. Пан Андрій. Ситуацію змінити вже не можна. Можна тільки змінити ставлення до неї. Так? Власне, ми вже чітко працюємо з наслідками. І, відповідно, наслідки які ще можуть бути? Коли міжіндивідуальні конфлікти переростають в міжгрупові конфлікти. І це має тенденцію до лавиноподібного такого розвитку подій, якщо конфлікт вчасно не локалізувати, відповідно, село ділиться, поляризується і, відповідно, задіює в свою орбіту кожен своїх сусідів, знайомих, діти в школі обговорюють те, що чують вдома, і, відповідно, ця ескалація тоді наростає. Можу підтвердити ваші слова про те, що село вже ділиться на групи прихильників. Ми цей сюжет знімали практично більше, ніж півдня, і спілкувалися не тільки зі сторонами конфлікту і потерпілими. Ми спілкувалися просто з перехожими і без камери. І вже помітно, що люди вже діляться на прихильників тих чи інших сторін цього конфлікту. Тобто процес почав іти, і, наскільки я розумію, є ще багато часу на його загострення, тобто чи можливості на його загострення. І можна змінити ставлення цих людей в Добривудах до цієї ситуації, і ваше ставлення теж. Хоча ситуації, звичайно, змінити не можна. І, як ми говорили в сюжеті, власне, от побиті вікна – це був якийсь своєрідний каталізатор. Але все почалося із собаки. Загиблої собаки, чи, ну, зараз кожна зі сторін своє розповість. Отже, але для початку хочу запитати, чи були якісь до того у вас суперечки, конфлікти із паном Ігорем Дєдухом? Колись дуже давно, я не знаю, скільки років назад, мого чоловіка був конфлікт з Дєдухом. Він вичерпався? Ну, я не знаю, думаю, що так. Пане Ігоре? Ну, у нас такий конфлікт був. Він вичерпався? Будучи дуже п'яний, він переїхав мені мою машину, я їхав машиною, і він своєю машиною. Він перерізав мені дорогу, зупинив мене.
вилетів з кулаками на мене, раз мене вдарив, я відійшов, кажу, підійдеш, я дам монтіровку і почулі, бо я їхав грузовою машиною фактично. Ти мені побив вікно. Я кажу, ну, я не бив тобі нічого. Він взяв стакан, кинув стаканом вікно собі. Ну, то було досить давно. Ну, я з ним ніколи не спілкувався ні до того. Такого не було, не треба обманювати. Я вибачаю, що я перебиваю вас, але такого не було. Ну, давай я вискажу, я тебе не перебивав. Це є свідок Ромко Бутрин. Він його розбороняв і відтягав від мене, ну, бо він кидався на мене. Все, я кажу, я більше з ним не зустрічався, телефона я його не маю, що ти твердила. Я взагалі з ним не спілкувався ніколи. І на охоту з ним не ходив, і собак ваших не знав. Я взагалі тут з вашою сім'єю ніколи ніяких передряг більше не стригав. От то, що у нас було раз з ним. Таке. Гаразд, але конфлікт вичерпався? Вичерпався. Чи все-таки якась образа була? Ні, я з ним не здивався більше, старався обійти його стороною здалека. Гаразд. Далі, щодо от того дня. Ну, як так сталося, що собака була на подвір'ї пана Ігоря? Адже ну, собака ваша, але вона мала би бути на вашому подвір'ї, правильно? Дивіться, я в 7 годині ранку, так приблизно десь, прийшла з роботи, з нічної зміни. Ну, знаєте, нічна зміна трошки так виснажує. Я була така розсіяна, неуважна трошки. Та поставила там сніданок дітям готувати. Думаю, піду погодую собак. Зайшла в загорожу, там ще вольєр є в тій загорожі. І погано закрила гачок. І через те і собаки вибігли. Я навіть не замітила, коли. Ясно. Добре. Тобто ви не помітили, ви не помітили, коли, бо якщо виникає питання, якщо вони вибігли, то чому ви їх не повернули? Як часто таке буває? Ну, може, раз ще таке було. Ну, але в нас ще тут загороджено, подвір'я є, там огорожа, то ми їх там чоловік їх зловив та й назад вольєр. Дякую. Скажіть, будь ласка, чому ви так відреагували на те, що от так одразу ж за зброю і так далі? Якщо ну, можна було якимось іншим способом, не знаю, взяти... Можна було просто налякати їх, стрілити в повітря. Слухайте, як вам сказати, я спасав свою сім'ю. Ну, це була спонтанна ваша реакція, так? Я спасав свою сім'ю. Собака налетіли, подавили. І це вже не перший раз в мене такі дії. Мене подавили гуси, подавили качки. Чиї собаки? Я не знаю, чиї. Я навіть не знав, чиї то собаки. Я думав, що якісь скажені собаки кинулися. Я ж на них не пишу, що на собаці пише так, як номер на машині, що то є собака чиїсь. Зараз ми тоді послухаємо ситуацію щодо того, чи траплялися інші випадки, коли вибігали собаки. Ви сказали, що не часто. От, ми даємо тільки один коментар, але таких коментарів було вже кілька. Ми просто даємо один. Значить, коментар, який стосується того, що собаки вибігали теж на вулицю і мали можливість таким чином бігати за гусьми і за качками. Це односельчанка говорить, власне, про собак ваших, зокрема. Вона казала, що вона впізнала ваші собаки. Будь ласка, дайте його до ефіру. Коли чітка Сонька була, десь ти курку роздера за гусятами онів, що мої гуси ходили під Іванчани, де 2 роки ходила туди. Ви писали якусь заяву? Я дзвонила на я пішла до голови сільської ради. Там же ходили сусіди і люди ходили до голови. Голова каже, я не можу з ним ради дати. Подзвони на 102. Я подзвонила, приїхали хлопці. Не знаю, що там на нього написали. Все нормально стало, так? Казав до мене, що не можна по-доброму, я тобі казала, йому казала за пса. Що я маю спокій гуси мої ніде? Казав, що я не маю права гусей гонити на річку.
А тобто ви мали втрати якісь? Були вбиті собаками гуси? Були кури, того сусідів. Тітки Ольги вже нема, гринихи. Кури дер були. Сусідка, ось тітка Сонька виділа. Тоді ще тітка Сонька писала на міліцію. Я не могла ради дати. Я випускала гуси, мої гуси тікали, не знати, куди гнали. Той пес, а літом то так вів на млині, що треба було вікна закривати. А він тримає собак. Але він вже не віє після того. Той пес, він же не прив'язує на млині. Де я, де млин старий? Тобто він тримав собак на млині? На млині тримав десь там. Одного чи двох? А я де знаю що? Там вилиті пси. О, спитайте, кого хочете. То вночі не можна, я робила на себе, ні. То взагалі вночі закривай вікна, бо неможливо було спати. А він їх випускав потім на ніч, так? Вони вдень бігали. Мої гуси вночі не ходили, але вдень. Та то не тільки мої. То гуси мені втікали. 2 роки ходили туди в Оводич, аж під Іванчану. Не могла себе ради, бо казав, що я гуси випускаю. А де я маю гуси? Всі гуси ходять. Що нема права. Таке було. Так, він таку мову зі мною мав. Бо я коли з ним робила в охороні, то він тако зі мною спілкувався. Ну я дзвонила. Дзвонила на 102. Ну, отже, тут якби не завжди в цьому коментарі зрозуміла послідовність, так як і в інших, але люди скаржаться на те, якщо так підсумувати, що ваші собаки все ж таки часто бігали по селі. І як ви бачили, ну, для правди, щоб збалансувати цю ситуацію, в нашому сюжеті теж є кадри, де собаки вільно бігають по селі. От. Тому, відповідно, ні, я не кажу, що це ваші бігали по селі, я кажу, що ну, в сюжеті є, що. Тобто для села це насправді не є щось таке. Але тут є один нюанс, що люди скаржилися на те, що вони ганяли гусей, курей, і не завжди ці кури-гуси були цілими після цього. Ну, я не знаю, наскільки я чула коментар цієї жінки. Вона говорить, що її досив курей гусей. А коли ви задали питання її, чи цілі гуси її, вона сказала, що цілі. Ну, наскільки я розумію, він за ними біг, він їх досив, але не задусив, так? Ну. Якби він їх досив, він би задусив, зрозумійте. Я рахую так, що пан дідух підмовив багатьох людей. Ні, це були, такі коментарі. Є один нюанс, що ми їхали і зупинялися просто біля... І вам ніхто не підказував, куди зупинятися. Дивіться, ми зупинялися біля однієї людини і питаємо, вам таке траплялося? Траплялося. Але це трапилося отіву більше, вона більше потерпіла. І ми тоді вже йшли до цієї людини, звичайно, що так. Та людина, що вам підказала, був пан дідух, так? Ні, це була інша жінка, ми їй коментар не дали, вона... Навіть не хотіла себе назвати, тому що чоловіки їй заборонили давати коментар. Ну, але в мене є ще раз питання. Ваші собаки часто виходили з вашого вольєру? Вони виходили часто на прогулку з моїм чоловіком. Вони були в наморнику і на прив'язь. Добре, все, гаразд. І, пані Марія, будь ласка, продовжіть чи почніть дані ситуації. Я вже казала, що я в студію не збиралася ні вчора їхати, тільки сьогодні останню хвилину, ви знаєте, коли я до вас подзвонила. Тому що до мене вчора вечором поступило багато дзвінків, сьогодні зранку. Я тим людям дуже вдячна, що вони мене підтримали і порадили, як мені зробити. Щоб в мене пішли дзвінки, що Ігор не перший раз стріляє собаків на горах. Не так давно, трошки вже КАМАЗом їхав на пасовиську, де діти пасли худобу, він застрілив собаку. Вона вже на нього не нападала, вона дуже мала була. Олянишина, як я не помиляюся, він застрілив собаку. Шумаль до мене подзвонили з сусіднього села, що він теж застрілив собаки. Тільки я всіх даних не маю, тільки одного, тому що я не встигла. Заявили, вони сказали, що вони підтвердять, як мені тільки буде потрібно. І ще хочу звернутися до нього, що так само тих собак, як Ігор каже, застрілити недалеко від свого поміщення одного. Другий тікав, ти за ним добіг його і каже, як мені подзвонили сьогодні зранку, що ти його теж застрілив. І там на тій місцевості, де є
що немає права ти там стріляти. Так що в 8 годині, як ти розказуєш, ти стріляв собаку, в 8 годині автобус везе дітей до школи, рейсовий автобус їде, люди йдуть на роботу, і в зону йдуть на роботу, і в кар'єрі йдуть на роботу. Ті самі порі, ти не мав права стріляти. Міг сказати, чи як зробити. То я звертаюся до тебе, як з просьбою, що ти скажи правду, як це все було. Тому що людей, яких я знаю, які мені телефонували, в мене є дуже багато знайомих і говорить, як було. Є яка одна людина, що точно бачила все докладно, але вона боїться говорити відкрито. Може після моєї передачі, після моїх слів сьогодні, вона може зараз задзвонити, чи коли вона розкаже всю ситуацію. І ті гуси, що та пані виступала, то ще були не той собаки і не ті собаки. І по-перше, то не був собака. Я не хочу казати, чий то собака був. Він стояв закритий, його тримали. Але то не Сергій собака, а то ще були тільки в якому році, Ігор? В 14-му році. Так що не треба розказувати все, що було. Бо я теж можу розказати те, що не треба. І так само та вся ситуація. Я ще хочу звернутися зразу до психолога. Після першого стресу, який він дістав, що застріли собаків, ми були в лікарні, потім Ігор, після того твого дзвінка, що він до тебе подзвонив в п'ятницю, нас Сергій зовсім змінився. Він хотів виправдатися перед своїми друзями, перед всіма. Він тебе попросив пробачення. Ти міг сказати, добре, я тебе прошу пробачення. Я попрошу перед всіма, ну давай ми зробимо, щоб було все добре. Ігор, а ти що зробив? І після того він дістав великого стресу. Ми його не могли. Я його вговорювала ще перед тим, як ти почав за ті собаки, я просила. Сергій, не зв'язуйся з Ігором. Він є, він каже, що він є депутат, і він є, його скільки він судився, сидів, все вигравав суди. Ти не виграєш, я його просила. А після того великого стресу, я добре знаю, і він не міг собі дати ради. Він покати постріляв тих собак, він походав на 5 кілограмів, ні їв і не спав, він все в собі. Він така, і він не міг розказати нікому. І в той вечір, якраз п'ятниця, субота, неділю, в нього стався стрес, не знаю, чого і як. Він не міг дати ради, і ми йому не могли допомогти вже, хоча ми вже й визвали скору. Раз, дякую. Хочу запитати просто, в якому зараз стані пан Сергій? Ну, він лікується, він зараз на лікуванні. Дякую. Пане Ігоре, тепер була апеляція до вас, і дві апеляції, оскільки я розумію, два запитання. Перше запитання – це те, що ви не один раз якби стріляли собак. Друге запитання, наскільки я зрозумів, це те, що пан Сергій хотів припинити цей конфлікт, а ви нібито не пішли на нього. Хоча ми в сюжеті вже подавали, у вас інша історія. Давайте, кажіть. Ну, так, він до мене подзвонив. Подзвонив, раз подзвонив, я послухав його, і все, я йому нічого не казав взагалі. Він просив вибачення у вас? Так, він попросив вибачення, і я взагалі з ним не говорив. Потім він набирає мене другий раз, опять я кажу, слухай, чого ж ти до мене нічого не дзвониш? Не дзвони до мене більше. Я виключив телефон, і все. Я не казав йому ні депутат, ні нічого. Ну, я просто сказав, що я з тобою не хочу спілкуватися взагалі, і все. Просто я не хочу ніяких з ним конфліктів і не хотів з ним спілкуватися. Все, і ніяких там депутатів. І то, для чого то мені то було? Зрозуміло. А щодо ситуації, яку ми показували якраз в сюжеті, щодо того спілкування, коли він приїхав з друзями? Ну, то він приїхав вимагати від мене гроші. Ну, пані Тетяна каже, що ну, вона має інформацію про те, що він хотів вам довести, що я це вже... була породиста собака. Так, ніби я вже було... згадала просто тому, що я була трошки також переживала через ту всю ситуацію. Тільки, ну, прийшла до тями, як то каже, що, згадала, що то дідух називає тих 800 доларів. Я собі згадала, коли мені чоловік розказував, там був той чоловік, який він розказував, він казав, я за ту собаку йому давав 800 доларів, а він мені її не продав. Ти хоч розумієш, що ця собака для нього означає? Тобто це цінна, це породиста так. Собака, і вона тому і так дорого коштує. Вона тренована, він стільки на неї потратив своїх сил, свого часу, щоб її тренувати, її, возив їх по різних змаганнях. Ви також зрозумієте, що також то якісь є гроші, якісь витрати, також є його переживання. Пане Ігоре, будь ласка. Що я можу сказати? Добре би було, якби в тім був звук.
Її в той час не було там. Вона не може сказати... Ну, там важко щось почути. Вона, просто так, ми подали тільки було, відео і так, все знаємо з ваших слів. Воно знято з вікна. Тобто це було знято здалеку? З будинку з вікна знято. Так, ну, відповідно, але якби було чути, у нас би не було ніякого спору. Бо тому що вона не була, і вона не чула, що вони. Вони погрожували мені і погрожували жінці. І жінку обізвали, жінки просто не було видно, бо вона стояла чуть далі. Вона взагалі боялася підійти. Ну, приїхало 4 жлоба. Не треба обзивати зараз і перетворювати хорошу передачу на якусь таку передачу, що показують по телевізору, на яких заробляють гроші. Давайте так, правильно, ми не заробляємо гроші в нашій програмі, ми даємо вам можливість якраз дійти якогось спільного знаменника і спокійно поспілкуватися. Пане Ігоре, якщо була така ваша оцінка от людей, які прийшли, і вони вас вимагали і погрожували, ви звернулися одразу до поліції? Так, я звернувся, написав заяву. І все. Ну, на жаль, нас немає представника поліції, тому що, за його словами, він поїхав у відрядження, хоча попередньо пан Віталій, начальник Збаразького відділення поліції, дав згоду. От, але сьогодні там... Плани змінилися, і він, на жаль, не зміг бути присутнім на цій програмі. Також не змогла бути присутньою і виконувача обов'язків сільського голови. Це пані Марія Чудакевич. Вона сказала, що в неї захворіла мама, і тому вона теж не бере участі у цій програмі. Але думаю, що жителі Добриводів мають можливість висловитися і не перебуваючи в нашій попередній студії, безпосередньо, бо є номер телефону, ви зараз бачите його на своїх екранах, і ви можете телефонувати. 252597, телефон студії, код 0352. Отже, попрошу зараз експертів зробити такий проміжний аналіз, але, якщо можна, не довго. Будь ласка. Перше, мені приємно бачити, що обидві конфліктуючі сторони з'явилися, тобто вони готові до діалогу, це вже добре. Це перший крок. Друге, вони розуміють, що потрібна допомога, це також дуже важливий терапевтичний аспект, скажімо, тому що... ну, скажімо, неможливо допомогти людині, якщо вона не визнає, що в неї є проблема. Так? Ну, це, скажімо, будь-яке лікування, навіть алкоголізму. Якщо алкоголік, наприклад, думає, що в нього нема проблеми, значить і допомогти не можна. Відповідно, тут люди просять допомоги. Це друге, що дуже позитивно. Люди спілкуються врівноважено, емоційно. Звісно, кожен відстоює свою позицію, це також дуже добре. З чим я вас вітаю, але хочу, щоб ви зробили ще один крок. Тобто кожен має визнати свою провину. Тому що очевидно, що в конфлікті, бо це не агресія, це конфлікт, це не побутова агресія, ще раз підкреслюю, це конфлікт. Відповідно, ну, наприклад, якщо взяти... Дідок Ігор, я бачу, очевидно, що це не була самооборона. Більше того, це навіть не була оборона. Тому що стріляти в собаку, коли є поряд жінка твоя, на яку напали, ніхто не буде. Тому що ну, важко вцілити в собаку, коли вона нападає на твою жінку. Тобто жінка мусила бути на цілком безпечній віддалі для вистрілу. І відповідно, він це не була не самооборона і навіть не оборона, а він перебрав, очевидно, на себе функцію каральну. Тобто він... здійснював каральну функцію, що не властиво, скажімо, і для цього мисливська зброя для каральної функції не призначена. Є відповідні компетентні органи, які мають цим займатися. От в цьому я бачу, наприклад, його провину. Провину, наприклад, Мельника Сергія, в чому бачу, або ну, відповідно сім'ї, тому що, можливо, не він не слідкував, тому що собака – це його власність.
І він відповідає за його власність, чи він хоче, чи не хоче. Відповідно, він, якщо з необережності щось зроблено, це також є відповідальність. Скажімо, якщо власник квартири не позбивав бурульки в зимі, і бурулька комусь впала на голову і завдала шкоди, навіть власник тоді відповідає, тому що він так, а тут очевидно, ваші собаки були на подвір'ї іншої людини, завдали якоїсь матеріальної шкоди, там, наприклад, курку роздерли. Це також, очевидно, не провина іншої сторони. Тобто кожна сторона має визнати провину. І очевидно, що тут не відбулось унормування. Тобто, коли немає нормування, відповідно, завжди унормування відбувається через конфлікт. Тобто, якщо б все кожна сторін дотримувалась нормативних вимог, відповідно, до такої ситуації би не дійшло. Ще одне. Тут показово, що конфлікт не можна заморожувати. От дивіться, в нас на Сході, так, це глобальний конфлікт, так, і відповідно не можна заморожувати, тому що однаково ця латентна прихована стадія, вона повернеться. От, наприклад, в чому може бути? Це класична така ситуація, коли може відбуватись перенос. От, наприклад, господар прийшов додому розлючений на свого керівника і копнув свою собаку. Чому? Він виміщає своє незадоволення на собаці, наприклад. І тут могла бути така ситуація, тут треба досліджувати, тут не можна висновків зразу робити, коли, ну, скажімо, незавершений конфлікт, і це могло відбутись перенос виміщення, скажімо, чогось на собаці безпосередньо господаря. Тому що, ну, не знати... І інша сторона виміщення навіть. Обоє мисливці, я так розумію, так? Ну, я не знаю, чи ви знаєте, що мисливці, ну, скажімо, таким чином значною мірою сублімують свою агресію. Тобто, їх... Не кожен, скажімо, буде мисливцем, так? Відповідно, два чоловіки, які займаються мисливством, відповідно, тут ще більша зона ризику. І ще одне, ви не тільки не хочете визнати свою провину, але й намагаєтесь применшити її і збільшити свого опонента, що веде до ескалації. Ну, наприклад, якщо можна, давайте каже, там підранив одну собаку, інший втік. Інша сторона каже, що обидві собаки мертві. Так, тобто вже бачимо неспівпадіння. Тобто я його тільки підранив, інший втік і так далі. Інша сторона виправдання, якісь ситуаційні, нічна зміна і так далі. Ну, але там же ж могла бути маленька дитина, так? От маленька трирічна дитина, п'ятирічна дитина, там могла бути не курка, правда? І ми можемо також знати, думати, які можуть бути наслідки. Відповідно, перше, не применшувати своїх, скажімо, вад або упущень і, власне, принцип реальності, дотримуватись більше принципу реальності. Дякую, пане Іване. Ну, на жаль, я багато в чому згідний з моїм колегою по студії, але багато в чому і не згідний. Ну, по-перше, це думка теоретика. Скажу вам, як практик, я не психолог, але таких конфліктів надивився дуже багато. І, ніхто, до речі, працівники поліції кажуть, що такі конфлікти є у кожному селі. Однозначно. По-перше, ніхто сюди не прийшов з метою отримання допомоги чи примирення. Кожен сюди із сторін, на мою думку, прийшов довести свою правоту. Друге питання, цей конфлікт абсолютно не можна трансформувати чи дивитися через призму конфлікту на Сході, тому що це абсолютно не ті речі. Зовсім. Це ніякий не прихований конфлікт, таке інше. Який заморожений? На Сході заморожений. Давайте не дискутуйте, давайте по суті, бо у нас мало прекрасно часу. Прекрасно знаєте, що на Сході за конфлікт, навіщо це говорити?
Друге питання. Якщо б було більше часу, я б розклав вам свою думку по полочках, скажімо, з точки зору права. З точки зору права не праві обидві сторони. Перше. От. Жінка каже, що це дуже дорога річ, собака. Якщо мій годинник коштує 800 доларів, я його не лишаю на дорозі. Щоб його хтось забрав, розтоптав і таке інше, знищив. Да? З іншої сторони, інша конфліктуюча сторона, також правильно колега зазначає, не береться зразу за зброю. Якщо ти береш за зброю, ти спочатку думаєш, куди ти будеш стріляти. Попадеш ти в собаку чи попадеш ти в дитину. Третє. Збитки. Не обов'язково мати матеріальні збитки у вигляді задушеної курки, гуски і таке інше. Правильно колега сказав, я не дарма почав розмову з лабрадора. А моральні збитки? Зараз одна з конфліктуючих сторін лежить в лікарні. А що би було, якщо б собака зайшов на подвір'я школи, і якась дитина перестала говорити від переляку? Що було б? Це було б менші збитки, так? Ну, якщо ви не можете утримувати собак, не тримайте їх. Все дуже просто. Крім цього, друзі мої, це лайка, за перепрошенням, але вона кидається на медведі. І не боїться нічого. Це не пікінес. Про що тут говорити? Можна сказати. Але я, з точки зору права, скажу інше. Цей конфлікт виник тільки через те, що є абсолютно, тут вже цілком свідомо я можу сказати, що бездіяльність влади. Немає превентивної функції поліції. На нинішній день поліції, на колишній день міліції. Де дільничі? Що? Мушу сказати, пане Іване, що я питав про дільничого. Дільничний перебуває в АТО. Відповідно, там немає дільничного. Слухайте, це те саме говорити, розумієте, що... Ну, я по факту, не пане Іване, нема незамінних людей. Це поліція, якщо в тому селі немає дільничного, ще, то, не, там... ще не знайшли замін. Не знайшли ще заміни. О, ну, в нас же ж реформа, ну, правильно? Наскільки я розумію. Як же знайти заміну? От вам відношення поліції до суспільства. Що, тільки один поліцейський є представник, який не може прийти в студію? Направте когось іншого. Нехай начальник поліції області ходить і звітує перед суспільством. Для чого ми платимо податки і для чого ми йому платимо зарплату? І для чого ми їх одіваємо? Вони ж ходять... Гаразд. Пане Іване, а що може зробити дільничний чи там інший поліцейський, коли йдеться от про таку ситуацію? Ну, все дуже просто. Ця ситуація не підпадає під кримінальний кодекс, але вона підпадає під ознаки адміністративного правопорушення. Що з одної, що з другої сторони. А хто відміняв превентивну функцію поліції, колишньої міліції? Люди говорять, що чоловік стріляв неодноразово. Його участковий викликав до себе хоч раз. Що, дільничий участковий викликав? Я не стріляв неодноразово. Гаразд, добре. Ну, але ж інформація є. Значить, дільничий мав про це знати. Це навіть якщо робота. Це неправда, він мав поспілкуватися. Однозначно. Тепер, з іншої сторони, якщо конфліктуюча сторона заявляє, що це було також неодноразово, собаки бігали по вулиці, дільничий про цей випадок повинен був знати. Він на це повинен реагувати. Не може собака бійцівської породи, такої мисливської, агресивної породи, але, наскільки мені відомо, я не колог, не, скажімо, не є таким собаководом, але це агресивна собака. Як вона може бігати без намордника і таке інше? Де поліція? Крім цього, ми бачимо, є органи влади в селі, виконуючий обов'язки голови. Так? Хай буде виконуючий обов'язки. Колишній голова, він повинен знати, що робиться в ньому в селі. Якщо він не може на це реагувати сам, будь ласка, знову звертайтеся. В колишню міліцію, тепер в поліцію. Тобто вони мали повідомити раніше, знаючи про цей конфлікт. Однозначно. Отже, зараз робимо попередній висновок, бо ви обоє сказали дуже важливі речі. Коли представники органів місцевого самоврядування, керівники, депутати, в тому числі, якщо ви бачите, що є отака ситуація, не тягніть, допоки дійде до гострої фази. І хтось на когось буде спускати собаку, чи хтось на когось буде націлюватися з рушниці. Ви просто повідомте це до поліції, для того, щоб погасити це з самого початку. Дуже вам дякую. Ви неодноразово згадували собаку, породу і так далі. І скажу вам, що я сьогодні і вчора цих два дні був зайнятий тим, що шукав фахівця, який би міг прокоментувати. І це можна було, бо були, які могли прокоментувати, але не хотіли, щоб оприлюднювали їхню інформацію, ну, через їх голос, чи щоб вони прийшли в студію. Відповідно,
ну, було трошки складно. Але нарешті погодилася в нас пані Олена Степанова, вона член правління Тернопільського обласного осередку кінологічної спілки України, і є також юристом і людиною, яка виховує власне собак, і вона сказала, і мене переконали, що вона багато знає власне про цю породу собак, про навчання собак. І вона дала, ну, це її думка, вона дала нам певну характеристику цієї породи, це західно-сибірська лайка, так? Так. Ось, і ми, власне, почули певну інформацію, за браком часу того, що вона вже не могла приїхати в студію, тому що ми з нею спілкувалися практично перед ефіром, її в студії немає, але вона зараз це в телефонному режимі, ми розкаже все це, і якщо вона нас дивиться, то вона ще й може зателефонувати, якщо будуть ще якісь запитання, бо вона обіцяла, що буде нас дивитися. Отже, режисер, будь ласка, дайте телефонну розмову мою з пані Оленою Степановою. Західно-сибірські лайки, які були так жорстоко вбиті, це собаки мисливської породи. Ці собачки, вони відповідно мали дипломи, тобто вони проходили змагання. По великому рахунку, західно-сибірська лайка, вона взагалі не є агресивною до людини, і вона де-факто не може бути агресивною до людини, оскільки коли проводяться змагання на визначення пригодності лайок до мисливства, тобто до певних функцій, які вони повинні виконувати і допомагати мисливцям. Відповідно, там присутньо дуже багато людей. І будь-яка агресія лайки в такому випадку до будь-якої людини, немає значення, чи це суддя, чи це просто оточуючі люди, вона, відповідно, присікається, і така собачка не отримує жодних нагород і жодних дипломів. Більше того, така собачка би навіть не допускалася до полювання. Тому говорити про те, що ці собаки там людоїди, якісь там, ну, агресивні, підстав абсолютно немає. Я вам можу сказати більше, що в мене, ну, змалечку лайки, бо мій тато мисливець, і їхній характер, їх було дуже багато, я їх знаю як своїх 5 пальців. І фактично проблеми ні у вихованні, ні у утриманні лайок абсолютно немає. Це собаки до дуже і дуже прихильні для до людини, і ніяких агресій, оскільки я з ними спілкуюся, з такими собачками, ніколи ніяких агресій по відношенню до людини не було. Навіть у лайок немає агресії по великому рахунку і до собі подібних, до собак, тому що зазвичай лайки, коли йдуть на полювання, вони працюють в парі з собачками інших мисливців. Тому тут однозначно жодної агресії зі сторони цих собак бути не могло. Щодо того, що особа дозволила собі таким чином, ну, скажімо так, застрілити живу істоту, ми, скажімо так, опустимо моральну сторону цього вчинку. Але в даному випадку, якщо брати чисто з точки зору юридичної, то дана особа вчинила кримінальний злочин, тому що по факту вона знищила чуже майно, оскільки собачка – це є майно цього власника, в яку він вклав достатньо багато коштів, тому що собачку треба виростити з маленького, вона потребує хорошого харчування, вона потребує, відповідно, вітамінів, вона потребує виховання, потребує тренування для того, щоб отримати ті дипломи і ті нагороди, які ця собачка мала. Тому я вважаю, що в цьому випадку господарю необхідно безперечно звертатися до правоохоронних органів з заявою про вчинення злочину, бо фактично тут вже не стільки жорстоке поводження із тваринами, скільки тут вже навіть до того і пошкодження, знищення, навіть не пошкодження, а знищення особистого майна. От, є коментар. Пані Тетяна наполягає, щоб я зараз дав їй коментар, теж відкоментувати цей коментар, тому що вона вважає, що ми замало часу їй даємо для висловлювання. Будь ласка. Я буквально 2 хвилинки. Просто хочу додати, я вже в інтерв'ю, що ви мене брали, я вам показувала документи, де приходила депутат
наш і оглядала. Вона, до речі, приходить в вольєр, де знаходяться собаки. Вона, до речі, приходила з маленькою дитинкою, яка сходить до садіку. Ніхто, вона написала, що собаки не агресивні. Ніхто на них не нападав, не кусав. Просто хотіла то сказати. Запитання до, будь ласка. Скажіть, будь ласка, коли собака вийшла з вольєру, вона мала в себе на шиї нашийник з медалями, з сертифікатом, з висновком про те, що вона не агресивна. Але по собаці вона видно, мала що таке, вона... Чи ні? Ні, вона такого не мала. Це та сама історія, що з лабрадором. Путін недаремно лабрадора привів на зустріч з Меркель, знаючи, що він її не вкусить, правильно? Є збитки не тільки матеріальні, є збитки моральні. Це треба враховувати. Я, наприклад, боюся собак. І я би не хотів на вулиці зустріти собак. Ну, зрозуміло тепер вашу позицію. Ну, так, чому ви так захищаєте? Тому що вона людська. Зрозуміло. Гаразд. Мені можна? Ну, але все ж таки, ну, ми маємо, бо ви говорили про те, що це, хочу зауважити, бо тут один нюанс був. Якщо всі нормально почули, бо, можливо, не був дуже хороший звук представника кінологічної спілки про те, що ті собаки не є агресивні до людей. Це якби одна з ключових. Я не знаю, чи ми можемо опиратися на цей висновок пані Олени. Ну, тобто, чи всіх буде такий висновок, але ми мусимо на якусь експертну оцінку опиратися. В даній ситуації вони не агресивні до людей, хоча, як ви говорили, можуть іти і на медведя. Звісно. Будь ласка, пане Ігоре. Я би хотів спитати, бо твій чоловік сказав, що ці собаки були з навігаторами. Ви їх зберігаєте, ну, отримуєте вдома прямо з навігаторами, ті собаки. А де ти навігатор? Ви бачили з навігатором він собаку? Він приїхав до мене і сказав, що ти за навігатором мені маєш віддати $400. Ну, я не знаю, не я не бачив. Я може, такої не ваші ситуації не знаю. Будь ласка. Може, то не ваші собаки були в мене вдома? Я такої ситуації за навігатором може, не то були не ваші собаки? У мене був зверха похожий на ючар, чорна, низ жовтий. Другий повністю білий собака. У мене були дві собаки. Ці собаки ваші чи не ці собаки ваші? Послухайте, не треба зараз тут обманювати людей. Ви знаєте добре. Я сказав, які в мене собаки були. Тут якраз, пане Ігор, це от відповідь на те, що люди прийшли сюди не просити допомоги для того, щоб врегулювати конфлікт. Для того, щоб врегулювати конфлікт, вони могли врегулювати його між собою. А для того, щоб його врегулювати, тут, напевно, мій колега-психолог скаже дуже чітко, не кожному вказати, що ти винен і де ти винен, а кожен сам повинен сказати, я винен тут і тут. Але ми не маємо визнання вини. Цей, от... Ну, давайте зараз ми поставимо це запитання. Я прийшла, зробимо експеримент. Зробимо експеримент. Я прийшла просити допомоги психолога. Ви не до кінця знаєте так, все в історії. Це не то місце, де просити допомоги. Ні, дивіться. Бо це все ж таки, це, як пан Андрій сказав, це один з способів відкритися і спілкуватися. І це вже дуже добре. Так? Але з іншого боку, ми це питання, хто в чому винен, поставимо, хоча наша програма називається «Що робити?», але просто вже хтось визнає хоча б частинку маленьку своєї провини в чомусь, ми теж, я думаю, будемо мати результат. Що я хотів запитати пана Андрія? От як він зараз оцінює фазу, власне, цього конфлікту, і як далі людям діяти, щоб вирішити і задовільнити свої, так би мовити, потреби в тому, в компенсації моральній, фінансовій, не знаю, і зберегти обличчя, і водночас припинити конфлікт. Ми бачимо, що зараз кожна сторона дуже гостро реагує на будь-що, на півслова, на погляд, на те, навіть як ну, в даній ситуації я ведучий, я надаю слово людям. І пані Тетяна гостро відреагувала, якщо от не її слово дають. А вона хотіла одразу висловитися. І я її розумію, тому що вона перебуває ще теж в стресовому певному стані. Скажіть, будь ласка. Розумієте, люди, які перебувають в стані гострого конфлікту, гострої кризової ситуації, от як зараз пан Сергій Мельник, та, вони не можуть зазвичай розмовляти безпосередньо. Їм потрібна опосередкована взаємодія через журналіста, наприклад, через але голову. Але це ж непогано, це все одно спілкування. Це одна з форм виходу з конфлікту – медіація. Медіатор – це посередник. Тобто, це може бути експерт, це може бути журналіст. Це може бути сусід. Це мав би бути сільський голова.
А не виконана ця функція медіатора. Ми зараз говоримо про укрупнення громад. Так, що не буде взагалом в селі, скажімо, людини з повноваженнями, яка має авторитет і, скажімо, може цю медіацію ефективно проводити ще на стадії локалізувати ще прихованого конфлікту. Перше, що би я порадив, щоб чітко люди самі зрозуміли, а чого вони хочуть. Бо часто люди в конфлікті хочуть тільки помсти або виграти будь-якою ціною. Якщо ставити собі таку мету, ясно, що нічого не буде. Тобто, якщо ви зараз задасте запитання обом сторонам, а чого ви хочете, а як ви бачите ідеальну ситуацію для себе розв'язання цього конфлікту, щоб сама людина почула, і часто люди самі не знають, що вони хочуть. Вони хочуть тільки розправи, помсти, крові. А коли вони це вербалізують і оголосять, і самі зрозуміють, як би вони хотіли вийти з цього конфлікту, і інша сторона почує, це вже, знову ж таки, перший крок до досягнення. Дякую вам. В нас мало часу, тому я вас перебив. Обірвав, можливо, ще там багато власне цікавих речей могли би сказати, але я от це питання зараз поставлю. Сам перед до пана Ігоря, тому що він чоловік, бачу, виглядає зібраним. Пані Тетяна ще трошки подумає. Що ви хочете? Я хочу спокою. Не хочу ніякої війни. Я не йду до них і не дзвоню до них. І не збираюся з ними ні дзвонити, ні конфліктувати, ні приїжджати до них. Мені просто спокійне життя потрібне. Я не хочу, щоб до мене приходили їх пси і шугали мою сім'ю. Мені це не потрібно. Я хочу просто собі жити спокійно. Я живу у полі. Він каже, що в тебе кури має бути в вольєрі, що в тебе маєш бути обгорожений. Я в полі живу. Я можу бути не обгорожений, кури можу ходити по пасовиську. І не означає, що я маю боятися собак, другого, третього. Я до них не піду сваритися і битися, нічого. Я ніколи не йшов до них в житті. Все, так? Так. Ви сказали все. Будь ласка, там. Власне, я сюди прийшла. По-перше, я визнаю свою вину, що я взагалі без дозволу чоловіка зайшла в вольєр, не попередивши його. Я визнаю свою вину, що потрібно було попередити господаря собак. Ось. І не закрила, не прослідкувала, що я добре його закрила. Це по-перше. По-друге, ви знаєте прекрасно, для чого я сюди прийшла, щоб прояснити ситуацію в селі. Тому що, ви знаєте, я живу в селі, є багато пліток, діти мої зараз до школи не ходять, переживають через це все. Не хочу казати, хто саме, але були діти, які навіть в інтернеті писали до мого сина там з різними насмішками. Ніхто не знає ситуації. Тобто ви хочете, щоб, по-перше, почули власне факти, почули вас через ефір, все село почуло, так. І щоб люди зрозуміли реальну щоб ситуацію. Я кожному окремо просто не ходила, не говорила. Я працюю на великому підприємстві, мене теж там запитують люди, тому що багато там є людей, працюють зі мною. Тому я хочу сказати... Ви задоволені? Вам вдалося тут, власне, інформацію донести, сподіваюся, так? Так, так. Добре. Тепер кажіть далі. Хочу сказати, що до такого стану, який був мого чоловіка, довів пан дідух. Він спочатку тиснув на нього не прямо психологічно, тому що через інших людей він почав залякувати людей, тих свідків, які мав мій чоловік, які були проти нього. Він до них приїжджав. Свідків в чому? Свідків в тому, що дехто бачив, що він стріляв, дехто бачив, що він тягнув ту собаку. Розумієте, були такі свідки щодо того собак, що він застрілив. І він навіть був поступлений визов, мій чоловік, я сама чула, як він дзвонив на 102. Після того дзвінка, як до нього подзвонив свідок, сказав, він приїхав, на мене тисне. Він подзвонив, сказав, що так і так на мого свідка тиснуть. Будь ласка, прийміть якісь міри. Через деякий час передзвонив, йому сказав, там вже нікого немає. Я не думаю, що так скоро приїхала через там 15 хвилин поліція, то трошки далеко є куди їхати. Ну, вони, напевно, що кудись дзвонили і сказали. Це по-перше. Потім він тиснув, останній був дзвінок в п'ятницю.
дослівно, я не можу сказати, що там сказав пан дідух до мого чоловіка, але я можу думати, що він тиснув на нього прямо психологічно. Тому що він спочатку сказав, принизив, сказав, що він ніхто, я рахую, що це приниження людини, кожна людина є кимось. Є особистість, і хоче, щоб ставилося адекватно. Так, так. Це по-перше. По-друге, я не можу сказати, що саме він сказав, але я також можу думати, що він може і його і якось залякав. Щось він йому сказав таке, після якого людини змінилася кардинально поведінка. Він помінявся навіть на лиці. Зрозумійте. Ви з ним спілкувалися? Так, я з ним спілкувалася. Він зараз на лікарняному ліжку. От тоді, як ви бачили, що він змінився поведінці. Він не говорив до мене. Там деякі слова можна було витягнути з нього. Ну, вас згадували, мушу вам надати слово. Я ж вже перше пояснив. Я взагалі до нього не дзвонив. Взагалі не дзвонив. Він дзвонив до вас. І сказав, будь ласка, бо він переказує моїми колегами, дзвонить до них. Передайте йому то, передайте йому то. Він тісно передавали мені всякі погрози. Я до нього взагалі не звертав, в мене його номера немає. Я йому сказав, просто не дзвони до мене, я не хочу з тобою нічого мати. Все, мої слова, я не хочу з ним нічого мати. Я не погрожував, я нічого не казав. Роби, каже, що хочеш, я нічого не казав взагалі. Дякую, я обіцяв, що я поставлю це запитання. Пані Тетяна, наскільки розумію, вже відповіла на нього, вона сказала, в чому її провина. Ну, те, що вона сказала. Ви. Ну, я мусю захищатись. Я тих собак не звав додому. Який мені випадок? Розумієте, я розумію, що хтось каже, не нападають вони так. Тут, але... пане Ігоре, от є і проблема в тому, що дві конфліктуючі сторони, повірте, я не перший раз в таких конфліктах, я вам скажу чесно і відверто, ніхто вам не поможе, ні прокурор, ні адвокат, ні суддя. Це не вирішується питання. Медіація поможе? Медіація поможе тільки в одному випадку, якщо буде медіатором авторитет. Пан правильно сказав мій колега, що коли голова сільський буде авторитетом, а не посадовою особою. Бо тому що от ми дуже багато чуємо. От звинувачення до колеги по студії, що він є депутатом. Я перепрошую, шановні колеги, а він депутатом що, вродився чи що? Ви ж його вибрали самі, про що ви говорите? То ж саме голову ви вибрали. Ну, а чому тоді ви звинувачуєте, що він депутат? Він депутатом собі не взяв мандат, він його не купив, ви його вибрали. Друге питання. Справа в тому, що дуже прикро, і я звертаюся ще раз, суспільний резонанс в цій ситуації, так? Тут моя колега юрист сказала, що знищення майна не буде, тут криміналу по знищенню майна, але кримінал про жорстоке поводження з твариною може бути. І на такі передачі... представникам поліції треба йти. Поліція – це не одна особа, це структура. Можна знайти одну людину, яка могла би тут дати якісь свої думки, роз'яснити нам по законодавству. Крім цього, начальник поліції області, оскільки це обласна передача у нас, вже повинен цю передачу поставити на олівець, і вже завтра там має бути відповідні люди і з'ясовувати ці всі моменти. Ну, скажу, щоб... Це однозначно. Якщо цього не буде, факти. Друзі... То... Я не запрошував начальника поліції області. Я звертався тільки до Збарашчини. Я веду бесіду про те, що начальник поліції не дивиться нашу передачу, але є служби, які відслідковують інтернет, газети і таке інше. Тому що я кажу, якщо буде підстава притягувати особу до відповідальності за жорстоке поводження з твариною, то це кримінальна відповідальність, шановні. А це прозвучало на телебаченні, це вже повідомлення про злочин. Це не я придумав, це КПК пише. Так. Тепер звертаємося до пана Андрія. От що ви би порадили людям, бо ми в першу чергу якби виконуємо цю функцію медіації. Бо в селі, наскільки я розумію, якраз от ми говоримо про авторитети, нема зараз людини, яка може виконувати цю функцію постійно. Ми можемо її виконати упродовж оцієї години, плюс те, що ми були в той час, вивчали ситуацію більше, ніж півдня у селі. Ну, перше, треба з'ясувати причину. Бачите, від початку ви почали говорити, що проблема в собаці. Жоден із
конфліктуючих сторін в розрішенні не згадав собаку загалом. Тобто проблемою зараз для однієї з сторін вони означають не проблема в собаці, ні одна, ні друга сторона, а саме ситуація небезпеки, тиску, страху, неправди. От, наприклад, що я почув від однієї сторін. Тобто вони за собаку не піднімають питання. Вони не хочуть ніякої компенсації, вони не хочуть... Просто ситуація небезпеки, тиску, страху, неправди. Правда? Правда. Правильно я зрозумію? Тобто вони хочуть зовсім інший предмет, я розумієте? Хочу, і відповідно з іншим потрібно працювати. Відповідно... Ще хотів би сказати, що чому приводить до таких ситуацій? В людей досить низька саморегуляція. Відповідно, якщо низька саморегуляція, є імпульсивні дії. Або щось не унормовано. В селі прийнято, наприклад, не унормовувати так, що там кури собі вільно пасуться, це нормально. Так, собаки і в нашому бігають, до речі, коти і кури бігають, вільно паслися на бігають, в кадрах, і собаки ніхто, вільно ходили. Так, ніхто дітей вольєри не заганяє. Я пішов собі на річку, навіть без сторони. Тобто це трошки інший стиль взаємин, так? І відповідно... Це треба розглядати в контексті того стилю життя, так? Так, так. Тому що те, що ну, є законно і легально, з точки зору справедливо-несправедливо не працює, скажімо. Тобто люди працюють, керуються своєю суб'єктивною реальністю, вони керуються справедливо-несправедливо, аніж більше легально-нелегально. Але однаково одна з сторін, я бачу, більше іде на поступки, інша сторона, скажімо, консервує більше ситуацію, і це називається більше екстернальний локус контроль, коли бачу винного когось, а в собі проблему не бачу. Тобто наступний крок, чи є щось, за що я би хотів перепросити свого опонента. Ну, на цьому етапі я не прошу ставити це запитання, тому що на цьому етапі це неможливо. Тобто, я бачу. Але цим би мало, скажімо, завершити. Пане Андрію, що... коротке запитання, коротка відповідь. Я перепрошую, тому що нам вже показують, що все. Ефір вже треба завершувати. Як далі людям діяти і як скільки ще часу для завершення цього конфлікту от ви даєте? Тобто які ще фази вони пройдуть? Справа в тому, що залежно, які кроки вони будуть робити, є тенденція до повернення деяких фаз. Тобто вони не завжди лінійно розвиваються. Тобто людина може і повертатись на інші стадії більш. І відповідно, ну, ми бачимо представників з однієї конфліктуючої сторони. Так, ми навіть не чули, скажімо, Сергія Мельника, так, його ну, бачення. Він так? зараз не може бути присутній, ну, тому ну, власне, що він лікується. І відповідно, прогнозувати, скажімо, як далі будуть, це залежно, як ще будуть працювати каталізатори. Сусіди, доброзичливці в лапках, а ти скажи, а вона бачила, а от я, ти на мене не посилайся, часом мого прізвища не називай, але я точно знаю. І от оця, знаєте, з одного ну, боку, ми переконалися в спілкуванні з людьми. Мешканців, так? І з іншого боку, нагнітання, таку ну, Санту-Барбару розвивати, але розгрібати вогнище чужими руками, то я би порадив одній і другій стороні, скажімо, не вдаватись до провокацій третіх сторін, ще які, скажімо, із-за інтересу можуть ще привносити масла в вогонь. Відповідно, вони зацікавлені, бо це невроз. В пана Мельника Сергія це не стрес, це невроз.
це вже пограничний стан, це невротичний розлад. Він не є незворотнім, це нічого страшного, але відповідно, якщо буде розвиватись ця ситуація, вона не буде тільки в площині соціальній, але й буде психічній. І тоді потрібен буде не психолог, а психіатр. Відповідно, здоров'я набагато важливіше, ніж, скажімо, пане Андрію, дякую. Досягнення правоти. Що ви будете робити? Коротко. І ви що будете робити? Я не знаю. У нас так програма називається. Ви що будете робити? Ну, я перш за все хочу наостаток, вже як вже це кінець, попросити вибачення у сусідів, яким він завдав збитки. Це саме головніше, ми щиро жаліємо і говоримо, що відшкодуємо вам ті збитки. І, по-перше, а по-друге, ми будемо якось знаходити, напевно, що спільну мову. І саме головніше, це здоров'я мого чоловіка і спокій моїй родині. Все, усім дякую за участь у нашій програмі, усім дякую, хто нас дивився. Бувайте здорові!